На даний час центр первинної медико-санітарної допомоги працює у штатному режимі, а саме працює амбулаторія номер 3, яка розташована мікрорайон Шахтарський, 26В, захисників України 33, амбулаторія номер 10, і також працює амбулаторія, яка розташована в місті Родинському. На даний час по амбулаторії номер 3 у нас працює 9 лікарів, із них 3 педіатри. З понеділка у нас 2 педіатри у черговій відпустці. По четвертій амбулаторії, тобто по амбулаторії, яка розташована в місті Родинської, працюють 3 лікарі, сімейні лікарі, один з них педіатр. І захисників України 33, тобто 10 амбулаторія, працює сімейний лікар. Прийом наших мешканців нашої ОТГ відбувається з 8 до 12 години. Це екстрений прийом. І потім у нас медичний персонал працює з електронною медичною системою. У зв'язку з військовим станом ми приймаємо всіх мешканців, які звернулися не тільки з Покровської ОТГ, а всіх мешканців. Приїжджають із Миронограда, із Селидова, Добропілля, тобто всіх мешканців, жодному пацієнту не відмовляється в наданні медичної допомоги. Записуватися на прийом до сімейних лікарів буде лікаря-педіатра на даний час не потрібно. Прийшли і отримали медичну допомогу. Для отримання медичної допомоги, як ініційної форми лікування, треба звернутися до сімейного лікаря. Тільки сімейний лікар буде вирішувати, або це буде таблетоване лікування, або це буде ін'єкційне лікування. Вони мають право на кожній амбулаторії, яка працює в нашому місті, отримати ін'єкційну форму лікування. Якщо треба стаціонарне лікування, сімейний лікар направить на стаціонарне лікування. І ті діти, які залишилися в місті Покровську, відвідують лікаря-педіатра і згідно календарю щеплень вони проводять щеплення. Також проводиться щеплення від дифтерії правцю. Це доросле населення, котрі працевлаштовуються на підприємства нашого міста. І також, якщо має бажання, COVID-19, але за вакциною COVID-19 її треба отримувати на складах Донецької області, тому виникають деякі питання у зв'язку з військовими діями в тих містах, тому це вже додатково. Таке треба виясняти. Центр первинної медико-санітарної забезпечений в повному обсязі для надання невідкладної медичної допомоги лікарськими засобами. Доступні ліки, на жаль, в місті Покровське не працюють. Якщо це потрібно, лікарські засоби від цукрового діабету або бронхіального астми, або ішемічної хвороби серця, серцево-судинних захворювань, приходять до сімейного лікаря. Завдяки благодійній допомозі або допомоги волонтерської у нас є лікарські засоби, які знижають артеріальний тиск. Якщо є в наявності, ми видаємо нашим пацієнтам. Якщо це потрібно інсулін або інші лікарські засоби від цукрового діабету, треба звернутися до лікаря-ендокринолога, який приймає в нашій Покровській клінічній лікарні, і там буде надана дана допомога. Видаємо потихоньку, наскільки нам їх тільки хватить. Ми видаємо вже по пластинкам, тому що хоча б є, і в основному це давлення зараз, нестабільність, нерви. Всіх понятно.